У харківському зоопарку стежкою тигра тепер ходять ще й три рисі і полярний вовк. Про це повідомила речниця установи Жанна Сусло. Вона додає, хижаки мешкають у різних вольєрах. Відкритий вольєр для риси площею понад 500 квадратних метрів уже обживають три рисі – Фелікс, Сіма і Снікерс. Поки тварини знайомляться з новими володіннями з пересторогою і по черзі. Оскільки рисі, як і більшість котів, люблять спостерігати за тим, що відбувається навколо, у вольєрі встановлено різнорівними платформи і драбини. Першими з новим вольєром ознайомився Фелікс, розповідають у зоопарку. Ну, он любит спрятаться в тенечек, уйти от посетителей, лечь под стену, либо наверху рядом с самкой, у него по соседству там еще пара рысей живет, и он с самкой там рядышком лежит, общаются через решетку. На території вольєру, де мешкають рисі, є басейн, автоматичні поїлки і стовп, на який підвішують їжу для хижаків. У зоопарку пояснюють, аби тварини не втрачали мисливських якостей, їх годують у різний час. Так само у різний час свій ласий шматочок отримує і наш полярний вовк Сталі. Корм для нього кіпери ховають у різних частинах вольєру, аби вовк не втрачав своїх природних інстинктів. А схованок тут можна зробити безліч, адже площа вольєру 1300 квадратних метрів. Сам вовк може сховатися у гроті і перепочити, або просто побути наодинці. Вовку подобається те, що він знаходиться на естественному ґрунті, можна порити землю, покопати, пожити. Щипать травку, викачаться в ній, виваляться. Опять-таки, у нього є водойом, де він може освіжитися, побігати по ньому, продати. Ну, небольшой водойомчик, ну, для вовка достатньо його. У зоопарку зазначають, із вольєру вовка також видно реконструйований ставок. Його площа майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Тут встановили систему очистки і циркуляції води, аби взимку вода не замерзала. Яскраві острівки із соковитою зеленню, комфортні будиночки. Цією красою вже насолоджуються і створюють особливу атмосферу водоплавні птахи. Наразі на ставку живуть гірські гуси і канадські казарки. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».